Загалом ми знаходимося в розсаднику. Це межі парку, це парк «Залізна вода». Тут раніше був простір розсадник. Міська установа комунальна, яка вирощувала рослини для того, щоб підсаджувати їх в місті. Початку 2000-х, кінці 90-х він почав уже занепадати. Ця територія повністю зупинилася, вона заросла. Півтора роки тому ми в січні 21-го року зібралися двома організаціями, Плато і Екотера, ми знайомі були. Нам хотілося зробити публічний сад-город у Львові. Потім приєдналась до нас ще пермакультура в Україні. Запартнерились з управлінням екології, з Зеленим Львовом і знайшли цю ділянку. Вони сказали, хочете, беріть. Не мається на увазі, що забирайте, а мається на увазі, що от, наскільки захаращено, можете розчищувати, можете робити город. І ми почали з квітня минулого року це робити. Минулий рік був більш інфраструктурний. Спочатку була толока велика, прийшло більше 50 осіб. Вивезли звідси там, мабуть, декілька тонн відходів тільки з цієї території. Далі ви сміття ще побачите, там ще є купа. І ось наш результат. Що ми минулого року зробили? Дві високі грядки з м'ятами при вході, 12 грядок підвищені по 20 злишком сантиметрів для вирощування городини. Дві шпалери високі оці для виноградника, компостер у нас є. Це все минулого року зробилося, цього року вже перший врожай якби отримуємо. Зараз відбувається міжнародна кампанія договору про нерозповсюдження викопного палива. Сьогодні в нас така невеличка подія-дискусія, тобто ми підготували такі дві короткі презентації. Дізналася близько місяця назад, що тут відкритий такий простір. Я неподалік проживаю і, відповідно, цікаво стало, що тут відбувалося. Мені подобається, що це об'єднує людей працею. Можна посидіти, поговорити, поспілкуватися, познайомитися з новими людьми і доглядати за рослинками. Тобто це така мить, яка тебе відволікає від буденного життя.